Заєць хвалько, жив собі заєць. Влітку йому жилося добре, їв травичку, а взимку йому прихопилося важко. Якось пішов заєць в гості до лисички сестрички, а назустріч йому зайчики, братики. Здоров був вусатий. Почув заєць такі слова і почав хвалитися. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби. А, зубища, нікого не боюся. Переглянулися зайці між собою і нічого зайцю не сказали. І пішли по лісу чутки про зайця хвалька. Почула їх ворона, яка не терпіла брехні, і полетіла шукати хвалька. Знайшла його під деревцем, а він аж тремтить від страху і каже Вороно, я більше не буду хвалитися. Я не хочу. Щоб про це узнали вовк і ведмідь. Повірила йому ворона. Одного разу сиділа ворона на паркані і напали на неї сільські собаки. Побачив це заєць і вирішив їй допомогти. Підбіг на гірку і всівся. Собаки побачили зайця і побігли за ним. А заєць побіг так швидко, що собаки залишилися далеко позаду. Через деякий час ворона зустріла зайця і каже йому: Зайчику, ти не хвалько, а дуже хоробрий. Дякую тобі за допомогу.